Операція з порятунку захисників Маріуполя триває. Про це повідомила віце-прем'єрка Ірина Верещук. 53 тяжко поранених українських воїнів з Азовсталі доправлені до Новоазовська. І ще 211 гуманітарним коридором до Оленівки. Це окуповані території Донеччини. Надалі, згідно домовленостям, бійці повернуться додому в обмін на російських полонених. В управлінні підрозділами завжди є ризик. На війні немає повністю безпечних планів та операцій. Ти завжди ризикуєш. Головне усвідомити, чи прораховані всі ризики, чи пропрацьований план Б. Чи віддався ти повністю цьому плану, який повинен поєднувати в собі виконання поставленої задачі та максимальне збереження життя та здоров'я особового складу. Можливо, саме тому війна – це мистецтво, а не наука. Воїни тримали оборону 82 дні. У Міністерстві оборони України зазначили, що бійці полку Азов, морської піхоти, прикордонники, поліцейські та інші сили оборони цілком виконали завдання. Вони відтягнули і знищили значні сили російських окупантів. Завдяки оборонцям Маріуполя було не допущено перекидання 20 тисяч рашистів на інші напрямки, зазначила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, така формула порятунку була єдиною можливою. Операція буде проводитися до повернення цих осіб на підконтрольну Україні територію. Так само ми повідомляли, що військова деблокада, на жаль, неможлива в цій ситуації. І іншої формули порятунку, ніж та формула, яка використовується зараз, не може бути в цій ситуації. Це був єдиний вихід. На вечір вівторка в Маріуполі зберігається режим тиші. Триває порятунок. 8 людей загинули, ще 12 дістали поранення. Такі наслідки російського ракетного удару по селищу Десна на Чернігівщині повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Обстріл стався близько 5 ранку вівторка. З російських літаків випустили 4 ракети. 2 з них поцілили у будівлі. Це ще раз свідчить про те, що я кажу постійно. Війна не завершилась. Війна не пішла з Чернігівщини, війна не пішла з наших міст. Тому, будь ласка, звертаю до всіх мешканців Чернігівської області бути пильними, обачними і звертайте увагу на всі відповідні сигнали, які оголошують повітряну тривогу. Ще 5 російських ракет поцілили по цивільних об'єктах Охтирки, каже голова Сумської ОВА Дмитро Живицький. Крім значних руйнувань, поранено 5 цивільних. Ударною хвилею пошкодило вхідні двері до під'їзду будинку. Люди були заблоковані всередині. Постраждало чимало приватних будинків. Удари загалом прийшлися по центральній частині міста і масиву Дачний. Зайнялися склади. У храмі повибивало вікна. Постраждав і дитячий садок «Казка», який на початку повномасштабного вторгнення бомбили рашисти. Ворог намагається стримати контрнаступ українських воїнів на Слобожанщині. На Слов'янському напрямку відновлює підрозділи, а на Сході зазнає значних втрат. Про таке повідомили у Генеральному штабі. Так, на Донецькому та Луганському напрямках у понеділок відбито 11 атак рашистів. Знищено 5 російських танків, 1 зенітно-ракетний комплекс «Тор», 6 артилерійських систем, 12 бойових броньованих машин та 1 автівку. Росіяни продовжують гатити з артилерії, зокрема із реактивної, та застосовують авіацію. Були спроби ворожого наступу на Лиманському напрямку. На Сєвєродонецькому напрямку в районі населеного пункту Сиротине в ході бойових дій ворог зазнав втрат та відійшов. На Бахмутському напрямку противник вів бойові дії в напрямку населеного пункту Вискрива. Успіху не мав. На Авдіївському напрямку окупанти вели бойові дії у напрямку населеного пункту Кам'янка. Успіху також не мали. На Курахівському напрямку противник вів наступ у напрямку населеного пункту Вугледар. Успіху не мав.
Над Миколаївщиною збито російську крилату ракету. За даними оперативного командування «Південь», її випущено стратегічним бомбардувальником з району Каспійського моря. Ворожа ціль рухалася в напрямку західних регіонів України. Ще 2 ракети минулої ночі поцілили у міст, який уже 2 тижні не працює. Зазначається, що ворог вдається до підступних ракетних атак, бо ж немає можливостей до наступу. Водночас росіяни продовжують терор на окупованих територіях. Окупанти продовжують тиснути на мирне населення зайнятих ними територій Миколаївщини та Херсонщини, агітуючи погодитись на життя в квазіутворений на кшталт ХНР або рашистської губернії. Загарбники запроваджують систему перепусток, щоб максимально обмежити можливості людей виїхати з області. А потужна інформаційно-психологічна операція окупантів спрямована на придушення спротиву місцевого населення, яке має міцну проукраїнську позицію. Настане нова дата – День визволення Криму від російських загарбників. Такими словами звернувся командир добровольчого батальйону «Крим» Іса Акаєв у переддень роковин геноциду кримсько-татарського народу. Він нагадав, що у 1944 році кривавий радянський режим депортував кримських татар з історичної батьківщини, натомість заселивши росіянами. Їх нащадки у 2014 році гаряче вітали окупантів, а тепер чинять звірства на Херсонщині, у Маріуполі та інших місцях, додав Іса Акаєв. Сегодня для нас выпала историческая возможность деоккупировать Крым. Именно нашу крымско-татарскую родину, которая, как показали события 2014 года, все это время находилась скрытой, а затем и в открытой оккупации. Мы понимаем, что не будет легкой прогулки. Понимаем, что будут потери. Но это наша земля. А сражаться за свою землю – это наша обязанность. Сегодня мы скорбим по тем невинным, которые погибли во время депортации. Но знаем, что наступит новая дата. Дата освобождения Крыма от российских захватчиков и победы Украины над Россией. Прошу Аллаха, чтобы Он приблизил день нашей победы, дал нам сил и терпения на этом пути. Жалобний день нами не забутий, не забудемо і нікому не дамо забути. У Кримському муфтіяті жертв депортації кримсько-татарського народу вшанували молитвою. Внаслідок депортації 1944 року і у перші роки на засланні із 180 тисяч депортованих майже половина померли від голоду та хвороб. За словами муфтія Криму Айдера Рустемова, правда і справедливість має бути відновлена. Кримсько-татарський народ продовжить боротьбу. Дуа провели у духовному управлінні мусульман Криму у Києві та транслювали наживо. 18 травня молитва за жертвами геноциду кримсько-татарського народу транслюватиметься в етері телеканалу АТР. О Господи світів, даруй спокій душам загиблих мусульман, наших предків під час депортації, наших батьків та дітей. Аллах, прийми наших шахідів, пробач гріхи загиблих предків. Нехай пролита ними кров у 1783 році та у 1944 буде немарною. О Всевишній, нехай не змовкають у Криму заклики на молитву, в яких згадується Твоє ім'я. Допоможи нашому народу жити на своїй батьківщині, будучи її повноправними господарями. І допоможи повернутися до Криму тим, хто зараз перебуває за його межами. О Всевишній, даруй спокій душам шахідів, що загинули за нашу релігію та батьківщину. Врятуй наших співвітчизників та мусульман від ворожих атак. Врятуй нашу батьківщину, щоб вона не була іграшкою в руках невірних.